Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода», Нацгвардії, зараз доєднується до нашого ефіру. Маємо можливість поговорити і про ситуацію на Донбасі, і про те, як почалася доба біля Донецька. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, ранок, студія. Пане Володимире, батальйон «Свобода» зараз боронить один з найскладніших напрямків на лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, як почалася ця доба? Надзвичайно напружена ця доба, ворог все більше і більше нарощує кількість тої живої сили, якими вони штурмують позиції, якими вони штурмують міста, села, зокрема і Бахмут, зокрема і там навколишні села, і посадки. Тому дуже-дуже напружена з кожним днем стає ситуація, напруженіше. Але для нас, як для батальйону «Свобода», це там не перша складність, тому що ми пам'ятаємо і бої зарубіжні, за Сєвєродонець, за Ірпінь, тому батальйон «Свобода» доволі підготовлений і в цих боях. І повірте, ми відбиваємо дуже багато атак ворога, по декілька за день, і знищуємо десятками, сотнями ворожу піхоту, яка просто при на наші позиції, яка обколота, тому що вони навіть не забирають своїх 200-х, навіть не намагаються евакуювати поранених там, де, це видно, це буває. Пане Володимире, Інститут вивчення війни прогнозував, що після виходу РФ з Херсону буде посилення от тих військ на Донецьку область. Чи відчувається це? Яку маєте інформацію взагалі? Чи перекидають вони цих бійців туди, на Донбас? Відчути за декілька днів після виходу РФ з Херсона швидке перекидання неможливо, тому що неможливо провести таке швидке перекидання. Але хотів би зазначити, що найбільша проблема це те, що у ворога тут відносно необмежені живі ресурси. Вони кожен день формують нові загони, чи то вагнерівців, чи то зеків, чи то новомобілізованих, і відправляють просто підрозділами на кулемети, на нашу артилерію, просто на смерть. Відправляють в поля, в міста і в села. Ці підрозділи, які там і лишаються, які навіть не повертаються назад, щоб сказати іншим мобілізованим чи іншим окупантам, що там не лізь туди, там вб'є. От така тенденція. І війна стає все більш динамічною, війна стає все більшою війною технологій. Тому чим більше піхоти сюди прийде, тим швидше ми її знищимо. От, власне, так би хотів би підкреслити цю тезу. Якщо по полю іде двоє-троє ворожих окупантів, вони будуть знищуватися одним чином. Якщо буде йти 20-30, тобто в 10 разів більше, вони будуть іншим чином знищуватись. Але ключове слово, що будь-який окупант, який буде лізти на нашу територію і далі продовжувати просуватися, атакувати українську землю, буде знищуватися. І повірте, чим їх більше буде зараз сюди лізти, тим вони будуть швидше знищуватися, і тим швидше буде наша перемога. Також в Інституті вивчення війни затверджували, що робили припущення, що от завдяки цим мобілізованим новим в Росії ми можемо поступитися Бахмутом. Як ви вважаєте, наскільки реально може бути така ситуація? Я вважаю, що це неможливо, тому що не все вирішує, а точніше вже дуже мало що вирішує кількість живої сили, кількість піхоти, кількість так званих операторів автоматів Калашникова. Дуже рідко, коли бувають прямі стрілкові зіткнення, в більшості випадків застосовується тяжке артилерійське озброєння, і завдяки західним партнерам воно хоч і недостатній кількості, але присутнє на цьому театрі воєнних дій, такі там піхотні засоби середньої дальності. Тобто, коли до автомата дійшло, це значить, що та група, яка атакувала, вона переполовинена, і так само будуть застосовуватися в тому числі більш важкі засоби. Тому я не бачу, яким чином Бахмут може бути взятий окупантами, тому що це їм буде коштувати неймовірну кількість живої сили в тисячах, якщо не десятках тисяч. А розкажіть, будь ласка, детальніше про втрати ворога. От я читаю військових і пишуть, що на Донецькому напрямку росіяни, мобілізовані, вони просто йдуть в лобову атаку, не врахуючи свої втрати.
Так, дійсно так, я підтверджую, вони йдуть просто в лобову атаку і отримують втрати, не забирають своїх поранених, намагаються далі просуватися, поки останній боєць не буде знищений, останній окупант, який пре. Для мене дуже сильно дивується тактика, або їх там якось примушують, або використовують якісь психотропні там засоби для того, щоб їх так примушувати, перти, перти і перти. Але, ну, знову ж таки, повторюсь, це, ну, така тактика дурість по відношенню до своїх військових, якщо ми говоримо про окупантів, тому що вони швидко, ну, мають швидко закінчитись. Якщо у них, вони думають, що у них необмежений мобілізаційний ресурс, то дуже сильно помиляються. Перша мобілізація їм вдалася з величезними проблемами, і це, ну, говорить тільки про те, що, ну, чим більше, знову ж таки, вони будуть перти на наші посадки, на наші міста, на наші села, от в такій тактиці просто йти в лобову атаку, тим швидше ми знищимо ті 300 тисяч мобілізованих, чи скільки їх там було мобілізованих. А скажіть, будь ласка, якої важкої зброї зараз нам не вистачає на Донбасі? Нам, ну, в першу чергу, вистачає високоточної артилерії, тобто вона є, це західні партнери надали, але нам треба ще більше боєприпасів до артилерії і більше, ну, високоточної артилерії для того, щоб в першу чергу знищувати ворожу артилерію. Пане Володимире, зима наближається. Скажіть, будь ласка, чи готові наші бійці до зими, чи є спеціальне обладнання, оснащення для того, щоб пережити холоди? Я б не міг сказати, що прям так є якесь обладнання, тому що дуже, от, власне, вже другу, третю ніч морози, нічні морози, і вранці теж так само морози. Надзвичайно складні погодні умови, і в будь-якому випадку в окопі, в передньому окопі, буржуйку не поставиш, тому що це відразу виявлення своєї позиції. І так чи інакше доводиться терпіти ці холода, тепло вдягатися бійцям, які в передньому окопі, вони справжні герої, які тримають, по-перше, шалені ворожі обстріли, шалені ворожі атаки, так їм ще доводиться триматися під час шалених погодних умов, таких от, ну, морозів, там, холоду, туману. Насправді дуже-дуже складно. І полегшити може тільки там технології. От, власне, батальйону «Свободи» і потрібні дрони, потрібні стрелінки, потрібні пікапи, щоб вчасно там підвозити якісь там гарячі речі, там, де не можна проїхати бронетранспортом, які там дуже великі, там, скажімо так. Тобто дуже багато речей, які полегшать життя звичайного піхотинця, який щодня проявляє, який є найбільшим героєм цієї війни, який сидить в окопі і терпить на собі холод, кулі і постріли гармат. Можемо це зробити тільки дронами, які будуть виявляти супротивника на більшій відстані. Можемо зробити це тільки збільшенням комунікації, ті самі стрілянки тощо. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе і дякуємо всім бійцям і нашим захисницям, які зараз боронять Україну. Бережіть себе. Гарного вам дня. Це був Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії.